маточка Бекфаст B21 штучного запліднення. От я її підсаджую, четвертий день. Значить, я сетчатий ізолятор, витягнув її з сетчатого ізолятора, помістив під колпачок. Зараз покажу. Помістив маточку під колпачок, вона там бігає. Пару пчолок, свободні ячейки, мідок, пірга, розплод на виході. В общем, буду чекати, поки вона почне засівати хоча б пару яєць. Поки що не знайшов. На четвертий день засіва немає. Ну і все, соберу відводочок, поставлю на літок обов'язково ганіманівську рішотку, щоб матка не вийшла на повторний обльот. Звісно, лежак, жарко, літок, мабуть, один, ну може на два поставлю дві рішотки, щоб вентиляція була. Ну, в общем, така ситуація. На четвертий день поки що засіва немає ще в Бекфаст. Іо. Пчолки вже почали обльотуватися. Це молода пчела на виході. Так що, все поки по плану. Водички добавлю.